привіт! Ми сьогодні знімаємо відео, як я буду сюди вафельки накладати в морозиво. Ну що, починаємо? Беремо вафельку, кладемо сюди. Беремо якесь морозиво. От я беру рожеве. Ой, воно тут застило трохи. А можна на секундочку, я тебе зупиню, і ти мені скажеш, яке це морозиво буде, яке сьогодні свято? Свято Хеллоуіна! Ура! Тобто ми робимо морозиво до свята Хеллоуіна. Отже, ми хочемо зробити яке морозиво? Хеллоуінське. Хеллоуінське, щоб воно було веселіше. Ми робимо його з різних кольорів. Ліза буде робити його з різних кольорів. А що в ньому буде хеллоуінського? Жилетки черв'ячки. Вони так пахнуть. Там будуть черв'ячки в цьому морозиві. Ну що, накладаємо? Ну давай. А як ти хочеш зробити його? Одного кольору чи різних кольорів? Ой. Ой. Два кольори. Може тобі взяти велику ложку? Дивися, я тобі поклала дві ложки. Одна менша, друга більша. Можливо, великою буде легше. Я буду ось так взяти. Тепер беремо синій. Дивися, ти можеш собі поміняти, бо я тобі дала, чи буде тобі, я не знаю, як тобі буде краще, може тарілку забрати, тобі буде нижче і зручніше. Ну, добре. Ось таке у мене виходить потім. Тобто там будуть лежати в вафельці різні кольори. А черв'ячки? Будуть, зараз. А коли? Може туди сюрприз такий класти черв'ячок всередину? Ні, потім я не хочу. Упс, пауза. Ой, воно трохи тверде. Треба почекати, щоб розтопилося. І виходить зелені. А мені здається, його мало. В розове треба більше. Хватить. А мені здається, не хватить. Давай я тобі допоможу. Ні, хватить. Зараз ще накладу. Я бачу, ти любиш робити морозиво. Ну так. Може хвалиться, то воно вже на самому краю. Так ще треба. Ти знаєш, як морозиво роблять в магазині? Його так багато-багато. Здорово. Так то буде смачніше їсти. Ми зараз це зробимо морозиво, а потім я тобі його, напевно, все, оце кольорове морозиво, сама зроблю шматочками, бо я бачу, тобі незручно накладати. І наступне морозиво тобі буде краще класти. Так. Добре, давай туди черв'ячків. Добре. Полетіли! Ось такі чевлічки. Чевлічки їдять можливо. Ну що, можна я попробую? Ти дуже хотіла попробувати? Угу. Можна. Тепер у нас... Дубль. Тепер у нас дубль 2. От желіза там зачастила з морозивом. Показую. Що нам потрібно? Нам потрібні ось такі вафельні ріжки для морозива. Нам потрібно кольорове морозиво і тематичні, припустимо, черв'ячки хеллоуінські. Ми кладемо туди черв'ячок. Ліза кладе морозиво всередину. Черв'ячок. Ще морозиво іншого кольору. Треба працювати дуже швидко, тому що морозиво топиться. Морозиво. Вони лежали всі на тарілці, змішалися кольори. Сюди ще з того боку. Може хватить? Ще зверху.
що в нас виходить? Плюємо. Страшне хеллоуінське черв'якове морозиво. Кольорове. То треба чим більше черв'яків. Чим більше їх буде, тим воно буде страшніше. Ось це я розумію морозиво. Ого, яке морозиво в нас вийшло. Прям велике. Тримай. Більше, ніж це. Більше, ніж це. Звичайно, чим більше морозиво, тим смачніше його їсти. Правда? А тепер скажемо всім. Папа, у нас буде ще третій. Я не знаю, чи в нас буде ще третій. Зараз ми скажемо всім папа. Підписуйтесь на канал Лізи. Дивіться. Його треба швидко з'їсти. Дивіться наші наступні відео, побачите ще багато чого цікавого. Mm-hmm.